зараз запишемо таку дуже-дуже важливу теорему, якою ми будемо користуватися весь час, який нам так і буде. І взагалі тим, що сьогодні буде, властивості класів суміжності, і не так сама теорема Лагранжа, як чотири її наслідки, це те, що в нас буде виникати на кожному уроці. Якщо ви це зрозумієте, то 80% задач на доведення цього семестру, ну а далі там не знаю скільки, теж дуже багато, ви зможете розв'язувати. Теорема на сьогодні перша. Властивості класів суміжності. Чи я оце все вибираю, що буде далі, вимагаю ці умови? Чи, може, з оцієї умови випливають ці усі і так далі? Тобто теорема завжди має бути розмежена на дві частини, нехай і тоді. Ну, якщо це теорема такого типу. Бувають там теореми типу критерій, наприклад, наступні умови рівносильні і так далі. Але якщо в нас ось така теорема, то нехай... Щоб я завжди могла зрозуміти, і щоб перше ви самі для себе могли зрозуміти, де в нас іде припущення, а де те, що випливає з цього припущення. От у нас іде припущення, ми припустили, що Ж – це група, А – це підгрупа, і будь-який елемент Ж взяли з групи Ж. І тепер ми кажемо тоді, тобто що тепер буде виконувати, якщо оце все в нас є. Перше. Порядок GH дорівнює порядку H. Тут під порядком розуміється потужність як множини. Можна сказати кість елементів, якщо це злічення множини. Але будь-якому, навіть якщо це потужність більша там, чи злічена, чи континуум і так далі, але завжди ці потужності будуть рівні. Зокрема, якщо H скінчена підгрупа, то і кількість елементів у класі суміжності буде скінченою, і вона буде такою самою. Друге. У другому пункті ми введемо критерій, коли саме співпадають два різних класів суміжності. Так як отут у нас було 1 плюс H і 6 плюс H. Чому вони співпали? А співпали вони за таким правилом. Нехай G1 і G2 належать G. Тоді G1H дорівнює G2H. Тоді і тільки тоді, коли ліва різниця цих елементів належить під групі H. Зараз я поясню, що таке ліва різниця. Лівих різниць двох елементів, насправді їх дві. Коли я кажу ліва різниця двох елементів, це означає, що той елемент, який зліва, буде в мінус перший. От ліва різниця, і оце теж ліва різниця. Вони або разом належать під групі H, або разом не належать під групі H. А чому? Якщо ми візьмемо елемент, нехай оцей елемент належить H, тоді і його обернений має теж належати H, оскільки H – це група. Який вигляд буде мати його обернення?
Пам'ятаєте, як переставляти треба? Да? Це якраз буде G2 в мінус першому на G1 в мінус першому в мінус першому. Тобто на G1. Оці елементи взаємно обернені, тому вони або разом належать аж, або разом їй не належать. І вони обидва називаються лівою різницею. Як має виглядати права різниця елементів G1 і G2? G1 на G2 в мінус першій, або G2 на G1 в мінус першій. То буде дві правих різниці. Якщо ми розглядаємо ліві класи суміжності, то вони співпадають, якщо ліва різниця належить. Якщо б ми розглядали праві класи суміжності, то вони б співпадали тоді тільки тоді, коли права різниця сюди належить. І останнє твердження для будь-яких G1 і G2, що належать G, класи суміжності, що містять ці елементи, або повністю співпадають, або взагалі не перетинаються. Або G1H дорівнює G2H, або G1H перетнути G2H дорівнює порожній множині. H1 не дорівнює φ від H2. Доведемо від супротивного. Нехай φ від H1 дорівнює φ від H2. Що це означає? Це означає, що GH1 дорівнює GH2. Домножимо ліву і праву частину зліва на G в мінус першому. І отримаємо H1 дорівнює H2, що суперечить ось цьому нашому припущенню. Тобто, такого бути не може і ін'єктивність виконується. Отримали суперечність, може фі ін'єктивне відображення. Доведемо суб'єктивність. Що таке суб'єктивність? Для будь-якого образу існує принаймні один прообраз. Нехай у нас є якийсь елемент. Так, доводимо сюб'єктивність. Нехай є якийсь елемент А, який належить GH. Що це означає? Який вигляд має цей елемент?
Це означає, що цей елемент утворений множенням елементу G на якийсь з елементів H. Це означає, що існує таке H маленьке, належить H, що A дорівнює GH. І який тоді прообраз буде для елементу A? Що буде прообразом? Оцей H і буде. Тоді фі від H, від того H, який існує отут, фі від цього H, буде дорівнювати GH і буде дорівнювати елементу A. Отже, прообразом елементу A буде елемент, який має вигляд G в мінус перший на A. І він, як ми показали, належить під груди H. Тобто ми довели існування, з оцих двох доведень випливає, що фі – бієкція, ну а звідси випливатиме, що порядок групи H такий же, як порядок довільного класу суміжності за цією підгрупою. Доводимо друге твердження. Друге твердження – це твердження типу критерій. Тобто воно містить у собі слова «тоді» і «тільки тоді». Як доводяться такі твердження? Ну, інколи можна взяти ліву частину і за допомогою рівносильних перетворень привести її до правої. Да? Завжди між твердженнями ми поставимо значок рівносильності. Ну, це не завжди вдале доведення. Можна зробити так, довести, що з А випливає Б, а з Б випливає А. Тоді вони будуть рівносильними. Друге твердження, нам треба довести, що G1H дорівнює G2H, тоді тільки тоді, коли G1 мінус перший, G2 належить H. Ну, будемо доводити спочатку зліва на право. Нехай два класи суміжності однакові. G1H дорівнює G2H. Візьмемо довільний елемент, який належить оцім обох класам суміжності. Нехай А належить G1H, і він же тоді належить G2H. Тобто елемент А, тобто існують такі елементи H1 і H2, належать під групі H, такі, що з одного боку А дорівнює G1H1, тому що він належить сюди, а з іншого боку А дорівнює G2H2, тому що він належить сюди. Тепер зробимо таке. Так, ліву і праву частину оцієї рівності зліва домножимо на G1 в мінус перший, а справа домножимо на H2 в мінус перший. І отримаємо H1, H2 в мінус перший дорівнює G1 в мінус перший, G2. Дивіться, H1 і H2 – це елементи підгрупи H. Якщо H2 належить H, то H2 в мінус перший теж буде належати, тому що H – це підгрупа. А добуток двох елементів, які належать підгрупі, внаслідок замкненості теж має належати цій підгрупі. Отже, ця ліва різниця належить підгрупі H. Ну, а права належить, як її обернення. Зрозуміло? Доводимо у зворотній бік.
таким же чином вибивати перші треті. Інший. Нехай є вже один мінус перший, вже два, належить аж. Позначимо його якимось елементом аж маленьким. Оцю ліву різницю позначимо якимось елементом аж маленьким. Оскільки різниця за припущенням належить під групи, то цей елемент аж належить під групи. Тоді ми можемо записати, наприклад, G2 дорівнює G2 дорівнює G1 H. G2 дорівнює G1 H. Тепер дивіться, для будь-якого H1, що належить H. Для будь-якого H1, що належить H. Візьмемо оцю ліву і праву частину і домножимо справа на H1. Домножимо справа на H1. G2 H1 дорівнює G1 H1. А оцей елемент, оскільки добуток цих елементів належить H, то цей елемент куди буде належати? G1 помножити на елемент H буде належати G1 H. Тобто, дивіться, ми взяли будь-який елемент G2 H. Тому що H1 будь-який. Ми взяли будь-який елемент G2 H. І показали, що він належить G1 H. Тобто, звідси випливатиме, що G2 H міститься у G1H. G2H міститься у G1H. Аналогічно, але з трохи з іншими перетвореннями. А саме як тут треба записати? G1 дорівнює G2 на H у мінус першому. Я тут допишу. G1 дорівнює G2 на H у мінус першому, де H у мінус першому теж елемент цієї групи. І звідси ми отримуємо, що G1H міститься у G2H. Тобто, якщо А міститься в Б, а Б міститься в А, з оцих двох результатів випливатиме, що G1H дорівнює G2H. От, власне, довели. І твердження третє. А оцим другим твердженням ми особливо часто будемо користуватися. Твердження третє, що два класи суміжності або повністю співпадають, або не перетинаються. Ми переформулюємо це твердження у вигляді зручному для доведення. І переформулюємо його так, що якщо G1H перекрути G2H не дорівнює порожній множині, тобто, якщо вони все ж таки перетнулися, то тоді що? Тоді вони співпадають. Тоді G1H дорівнює G2H. Доведення дещо повторює доведення, частинку маленьку доведення для другого пункту. Нехай існує такий елемент А, що належить G1H перетнути G2H. Це означає, що А потрапляє зразу і в цей клас сумірності, і в цей. Тобто А можна подати як G1 помножити на якийсь елемент з H, і або як на G2 помножити на якийсь інший елемент з H. Тобто існує такі H1, H2 належить H, що А дорівнює з одного боку G1, H1,
з іншого вже 2H2. Ну, а якщо таке виконується, ми виконуємо ті самі домноження, які ми робили в другому пункті. Умножимо оцю рівність зліва на вже 1 мінус першому, справа на H2 в мінус першому. І отримаємо вже 1 в мінус першому, вже 2 дорівнює H1 на H2 в мінус першому. H1 на H2 в мінус першому, а це належить під групи H. Так, як добуто двох елементів під групи H. Отже, ліва різниця належить під групи H, а тоді за пунктом другим G1H співпадає G2H. Thank you.